Наша гра називається «Явор». Ми йдемо такою великою сороканіжкою через наші ворота і співаємо таку пісню. Явор, явор, яворові люди, що будемо робити? Будуємо моста для пана староста. Усі кони випускаємо, а одного за. І ви маєте пробігти через ворота? Затримаємо. Кого ми зловили, тому мало не покажеться. Готові? Явор, явор, яворові люди, що будемо робити? Будуємо моста для пана староста. Усі кони випускаємо. Тримає! Так, що їм вранці? Що їм вранці? Не їм нічого? Так, вставай тут біля нас. Так. Так. Тепер ти голова. Явор, явор, яворові люди, що будемо робити? Будуємо моста. Усі кони затримаємо. Так, що їм вранці? Блінчики. Кого ви зловили? Єву. Так, Єва, що їла вранці? Нічого. Стаємо, гарно, рівняємо. Поїхали. Явор, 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 поплескайте собі!